Добрий день, слава Україні! Богдан Борич прийшов до колишньої сільської ради в Гаях Шевченківських. Розповідає, тут працював сільським головою з 2015 по 2020 рік. П'ять років важкої роботи, тому що було дуже багато проблем і економічних, і корупційних різних. Треба було все ставити на свої місця. 24 лютого, коли Росія розпочала повномасштабну війну, одразу вирішив захищати батьківщину, розповідає Богдан Брич. 24-го, одразу після повномасштабного вторгнення, я зв'язався зі своїми друзями, з якими виріс в одному дворі, з Малку, практично з дитячого садка ми були разом. І я набрав їм і сказав, я завтра, 25-го, буду на воєнкоматі, на першу годину. Хто зі мною, той хай приходить. І всі хлопці, ті, що вважали, що так має бути, всі прийшли. І ми так разом і служили. Як і всі люди, які відчули в собі відповідальність і відчули те, що за нас ніхто не буде воювати. Ми змушені просто, не будучи військовими, стати військовими. Вже в ході служби, все навчилися, все зрозуміли, все освоїли, всю зброю, яку нам давали. У 2014 році Богдан Брич пішов на Майдан. Під час боїв на Інститутській отримав осколкове поранення. Жителі села зібрали гроші на операцію Богдану, але за ті гроші він встановив пам'ятник Героям Небесної Сотні у Гаях Шевченківських. Коли відійшов від наркозу, попросив ручку і листочок, бо мені наснився цей пам'ятник, наснився його вигляд, ось, і я одразу його намалював, щоб не забути. Це беркутівський щит, який ми забирали у беркутівців і потім їх використовували вже для свого захисту. Це бруківка, символізує ту бруківку, яка була на Майдані, де ми розбирали тротуари, дороги і з них вимощували собі барикади. І за щитом, і за бруківкою, за тими барикадами ангельські крила, тому що там були ангели, це була Небесна Сотня. Зараз військовослужбовець служить у складі 105-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ. Розповідає, 5 листопада під час одного з боїв Харківській області отримав поранення. Його підтримують дружина, діти, мати та друзі. Дуже тяжко. Не хотіла його відпускати, але знаючи його характер, я знала, що він вдома просто не зможе залишитися. І підтримала його. За словами Богдана Брича, на війні почав писати вірші. Каже, вже більше 10 поезій, які присвятив сім'ї та побратимам. На світанку така гарна природа, і так сонце вставало, пташки почали співати, річка близько. І так щось мене навіяло мені так, і я написав тоді вірша про Україну. Він сивий, як місяць, брутальний естет, і на гітарі лабає вправно, освоїть хоч дрон, хоч кулемет, боєць ЗСУ недаремно. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.